Ми вітання в ефірі «Гість на Центральному». Після року від зміни влади у Полтаві громадська організація «Інститут аналітики та адвокації» дослідила ставлення жителів до проблем у місті, до самих політиків та дізналася, кого полтавці вважають винними у транспортному колапсі навесні. Про це ми сьогодні поговоримо із соціологом громадської організації Євгенією Козун. Вітаю вас. Вітаю. Євгенія, з якою метою проводилося це дослідження, яким чином ви досліджували питання і за даними дослідження, які проблеми у Полтаві найактуальніші? Дане дослідження ми проводили із 15 по 23 червня цього року у місті Полтава по всій території міста шляхом проведення особистих інтерв'ю із полтавцями за місцем їхнього проживання. Тобто безпосередньо вдома у них, в квартирах, в будинках, охоплювали повністю всю територію. До процесу проведення опитування були задіяні фахові інтерв'юери, які працювали за попередньо розробленою анкетою для того, щоб врахувати абсолютно всі нюанси, які нас цікавили. Опитування проведене за кількісною стратегією і є репрезентативним, тобто таким, результати якого можна поширювати на всю спільноту наших мешканців міста Полтави. Похибка опитування на рівні 2,2% з ймовірністю 0,950. Чому проводили це дослідження? Ми, як аналітичний центр, постійно працюємо над тим, щоб моніторити ситуацію в місті. Це вже не перше наше такого роду дослідження, різнопланові ми використовуємо методи, але дане дослідження для нас цікаве тим, що, враховуючи ситуацію в країні, зміну влади і ситуацію в місті, через рік після зміни влади нам було важливо зрозуміти, що насправді хвилює полтавців і як вони ставляться до зон відповідальності наших політиків, як оцінюють їхню діяльність, тому що від місцевої влади залежить дуже багато. Це дослідження ми зробили для того, щоб показати реальну картину того, що хвилює саме містян. І, наприклад, чи використає влада наше дослідження для себе, чи не використає, це вже питання їхнє. Але нам було важливо саме показати цю позицію. Можна сказати, ми стали таким голосом, рупором громади для того, щоб допомогти людям донести свої проблеми, які їх хвилюють в першу чергу. Давайте тепер озвучимо рейтинг проблем. Серед основних проблем вже не перший раз перше місце займає незадовільний стан доріг у місті. Незважаючи на якісь зміни влади, незважаючи ні на що, він залишається завжди в топі. Цього разу за цей варіант відповіді віддали свої голоси більше 44 голосів полтавцям. На другому місці і далі знаходяться питання, які підпадають під соціальну сферу. Це низький рівень зарплат та пенсій, це дуже хвилює містян. 40% вважають це питання для себе дуже болючим і актуальним. Також турбуються підвищенням тарифів на комунальні послуги і зростанням цін на продукти першої необхідності. Понад третина полтавців вважають для себе це важливим. Ще хочу наголосити на тому, що корупція в органах влади дуже хвилює майже чверть. 24% полтавців вважають це актуальною проблемою, яка реально потребує нагального вирішення. Проблеми пасажирських перевезень мають вже більший відрив від цих основних топ-напрямків, але також кожен п'ятий полтавець хвилюється за те, в якому стані у нас перебувають пасажирські перевезення. І враховуючи події, які у нас були пов'язані з транспортними перевезеннями, це актуально для містян, залишається і досі. Ну, насправді, проблеми, от які ми озвучили, зона відповідальності тут різна, починаючи від президента, Кабміна, мера. Чи полтавці усвідомлюють, хто несе відповідальність за кожну із проблем і зона цієї відповідальності, і до кого апелювати, до кого звертатися, і взагалі механізм вирішення проблем? Чи розуміють це містяни? Ми не ставили собі за завдання зрозуміти поінформованість містян з приводу того, хто відповідає за які проблеми і хто має їх вирішувати, але нас цікаво те, на кого саме вони покладають відповідальність за ситуацію, яка склалася в місті. В своїй переважній більшості люди розуміють, що все-таки це відповідальність міської влади. Але ми запропонували обрати саме от конкретно персон, як міського рівня представників влади, так і представників влади державного чи обласного рівня, для того, щоб визначити, хто має допомогти в вирішенні цих питань. Переважна більшість опитаних, 40% полтавців, вважають відповідальним за вирішення ситуації, яка склалася в місті, Олександра Шамоту, як виконуючого обов'язки міського голови. П'ята частина, 20% полтавців, сподіваються на те, що вирішити ці питання, які є у нас в місті проблемними, нам допоможе новообраний президент Володимир Зеленський.
Також примітним є те, що кожен десятий полтавець затрудняється у тому, щоб відповісти на це питання. Людям складно зрозуміти, хто має включатися в цю роботу, щоб покращити рівень життя у місті. Однією з окремих таких зон вашого дослідження було те, знайти винного у транспортному колапсі, в транспортних проблемах міста. Ну, зокрема, ви досліджували саме ситуацію, яка склалася у травні цього року. Ми брали у фокус обидві ситуації, які у нас були, і зимову, і весняну, бо вони між собою пов'язані. В принципі, ми просили оцінити їх в комплексі. Більшість полтавців назвали основними відповідальними за ситуацію, яка склалася, саме перевізників. 53% опитаних так вважають. На другому місці за рівнем відповідальності полтавці розташували Олександра Шамоту. Йому віддали свою думку 47%. І що примітно, профільний заступник з питань житлово-комунального господарства Олексій Чепурко має лише менше 5% відповідальності за ситуацію, яка склалася. Тобто людина невинна в тому, що так вийшло. Так. Я зрозуміла. Які іще у вас віхи були вашого дослідження? І, власне, ви це проводите з якою метою? Де ви плануєте використати це дослідження? Ми аналітичний центр, і для нас дійсно важливо розуміти, яка ситуація постійно проходить в місті. Ми постійно моніторимо різним чином ситуацію. Для нас важливо те, щоб влада дійсно розуміла і бачила, як полтавці ставляться до того, що відбувається в місті. А те вже, чи будуть на це реагувати, чи не будуть реагувати на це представники влади, це вже, скажімо так, не наше питання, не наша компетенція. Ми показали зі свого боку, опублікували на широкий загал. Якщо є якісь питання, когось цікавить, ще додатково якісь дослідження, чи моніторинг. Наша технічна можливість дозволяє здійснювати такі моніторинги мало не щоденно. У нас потужний штат персоналу, який може працювати в цьому напрямку. Люди професійно навчені, і для нас не є проблемою провести хоч завтра аналогічне чи подібне, чи в подібному напрямку якесь опитування для того, щоб визначити якісь напрямки, які найбільше хвилюють чи не хвилюють, чи якісь, чи подивитися, детально вивчити якусь проблему. І все ж я не заспокоюся. Чи отримали ви від міської влади якийсь фідбек? І чи дійсно вона попросила у вас якісь уточнення? Наскільки, як ви розумієте, їй стало цікаві результати цього дослідження? Ну, поки що якихось таких явних звернень до нас не було. Ми тільки в понеділок опублікували першу частину, статтю по першій частині дослідження, яка стосувалася проблематики, те, що ми з вами обговорювали сьогодні, і опублікували статтю по другому блоку, який стосувався вже більше того, які симпатії щодо потенційних кандидатів на пост міського голови мають жителі міста. Ще поки що ніяких звернень не надходило, але я думаю, якщо до нас звернуться, ми з задоволенням будемо. Ми готові до співпраці, готові ділитися нашими результатами, аби тільки це було на користь місту і полтавцям. Це таке дослідження доволі всеохопне. Чи плануєте ви якесь окреме, можливо, там вузькоспеціалізований якийсь напрям, продовжити його? Ми плануємо періодично робити все одно такі от великі комплексні дослідження, а в залежності від проєктної діяльності ми здійснюємо такі певні більш фокусовані. Наприклад, минулого року ми проводили дослідження, яке стосувалося ефективності використання бюджетних коштів, то воно було більш таке вузьконаправлене. Але все одно блок проблематики завжди залишається, бо це дуже важливо, і важливо розуміти, що хвилює полтавців, на що потрібно звертати увагу, в якому напрямку працювати далі. Чи підказують вам самі містяни теми для ваших соціальних досліджень? В даному варіанті дослідження, яке проводилося, складно якісь теми вибирати, бо кількісний підхід, який ми реалізовували, він передбачає більше вибір із запропонованих варіантів відповідей. Тому якихось, наприклад, цього дослідження, якихось нових ідей, таких от конкретних, які прийшли від містян, не було. Але, в принципі, люди звертаються, кому щось цікаво. Ми для себе беремо до уваги і за можливості ми готові працювати. Дякую. Досліджувати вам питання, які хвилюють містян. Дякую за розмову. Я нагадаю, що сьогодні на студії була соціолог громадської організації Інститут аналітики та адвокації Євгенія Козун. І ми говорили про те, що найбільше турбує полтавців, та шукали винних у транспортному колапсі. Я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі Центрального.